тату торгувати? Чому ж, синку? Да нічим здачі давати. А по чим ця тканинка? Дуже дешево, поцілунок за метр. Ну то дайте мені 3 метри. Бабусю, а ми дітно з ним розрахуйтесь. Скільки коштують ці яйця? Карбованець за штуку, а биті пів карбованця. Ну тоді розбийте мені 2 десятки. Той купує, той торгує, той божиться, той прицінюється, той товариство скликав, той на жінку гукав. Жіноцтво шибиче всі разом, ні одна не слухає. Діти, погубивши матерів, пищать на весь базар. Там скавучить собака, там придушили порося, вищить на весь базар. А свиня, хрюкаючи, пробирається межі народом. Усі гомонять, стукотять, кричать, співають. Небо синє-синє і сонячний розмах. На милій Україні куточок наче рай. Там поголівські хати, калини оберіг, і білі леличата на стріхах золотих. І сорочинця, та й на ярмарку лунтаруємо в ріках. Про чудовий край, це чарівний край. Україна гомонить, як на ярмарку у сорочинцях, Україна гомонить. Дівчата чорнобриві, велітинки стрункі, веселі жартівливі, танцюють паруки. Тут п'ється медгорілка, немов жива вода, на щастя, на здоров'я, на довгі літа. Чарівний край, лине слово гомінко. Рознесуть вітри на всі сторони, щиру пісню у блакить. Як на ярмарку у сорочинцях Україна гомонить. Як на ярмарку у сорочинцях Україна гомонить. Просили 4 карбованці. Я дав 3. Отже, 7. Карбованця туди і карбованця сюди. Отже, 9. І з кумом добре так поїли. Ось твої всі 10 карбованців. Ой, та ну тебе! Кумасю, а що ти купила? Кузу. За скільки? За 7 копійок. Так а де ж вона? Мені продала. За скільки? За 5 копійок. Ну нащо ж ти так затратилася? Дарма, а висвіжа копійка. От дурні мої куми, вони тільки волів продали, а в них зразу гроші витягли. А тебе? Ви думаєте що, я дурний, я їм допоможу. У кумів то гроші зранку витягли, а в мене аж вечір. Не на такого натрапили. На доброму ярмарку ми побували. Одні торгували, другі купували.